5 років у Святогірську не працює оздоровчий табір для дітей з інвалідністю. Територія заростає бур'яном, а приміщення потроху занепадають. Невдовзі табір може взагалі піти з молотка. Організація інвалідів, яка опікувалася дитячим закладом багато років, б'є на сполох, але поки безрезультатно. У чому справа, розбиралися наші кореспонденти. Дитячий табір «Голубок» у Святогірську під загрозою зникнення. До 2014-го щороку сюди на оздоровлення приїжджало близько 300 дітей-інвалідів з різними нозологіями і переважно пільгової категорії. Та вже 5 років табір не працює. Отдыхали діти-інваліди, оздоравливались жінки, які мають інвалідність, от іменно, в частності, після мастектомії, зробилася програма така. Цей лагерь принадлежить взагалі-то фонду, регіональному фонду держмайна. Но сейчас он состоит на балансе уже с 2002 года предприятия Владислава Инвалида. На территории этого лагеря находится часть строений, зданий, которые принадлежат по договору дарения предприятия инвалидов. Но фонд Держмайна решил, что те здания, которые по договору дарения принадлежат нам, вони принадлежать государству. Десятки років тому табір належав заводу «Донмашстрой». Коли підприємство самоліквідувалося, 9 приміщень табору було подаровано громадській організації інвалідів «Владислава». Інша частина стала державною власністю. Підприємство інвалідів протягом 15 років орендувало заклад для оздоровлення дітей. А коли термін договору оренди завершився, вирішили викупити майно. Коли підійшло час, ми вирішили його викупити, тому що вже оренда була непосильна, потому что нам пришлось платить круглогодично, даже когда он стоит, это превышало около 30 тысяч в месяц. Ну, для инвалидного предприятия это чересчур дорого, с учетом, что это льготные путевки. Мы решили подать заявление о приватизации оставшейся части. З боку підприємства інвалідів була здійснена інвентаризація майна, підготовлені необхідні документи і подані в управління Держмайна. Одночасно з цим фонд Держмайна також вирішив належним чином оформити право власності на будівлі. І ось що з того вийшло. Ну, не знаю, БТІ приїхала, зрисувала все, що є, і внесла в інвентарне діло всі здання і поміщення, не розділив. І з цього всього почалось. Коли держава побачила, що, оказується, інвентаризація БТІ оформила 44 здання замість 18, вони вирішили, що це їх імущество. З тих пір триває судова тяганина, численні звернення в правоохоронні органи від організації інвалідів. На їх користь є вже декілька судових рішень з різних інстанцій. Втім, не полишають спроб заволодіти всім майном оздоровчого табору і представники фонду Держмайна. Черговий раз комісія намагалася потрапити на його територію, аби здійснити оцінку майна. Ви собственники, извините, ви нас не пускаєте. Среди вас є баланс держателя? Цей табір не працює. Скажіть, будь ласка, чому керівництво цього табору не займається табором, а тільки займається не допускає до огляду території. Ну, я ж не знаю, кому воно належить. Раніше воно належало тут заводу, потім вони передали організації. Зараз там у них судові тяжби з держмайном. Це ж суд вирішує. За словами представників організації інвалідів, жодного представника з їх сторони у комісію не включили. Тому вони проти проведення оцінки майна табору у такий спосіб. Пропонують сісти за стіл перемовин, вивчити всі документи, розмежувати власність, а потім спільно провести оцінку. Втім, інша сторона від пропозиції відмовляється. Тому спілкування завершилося викликом поліції. Зрештою, під наглядом поліції комісія на територію табору не потрапила. Але представники фонду інвалідів кажуть, це лише тимчасово. Якщо наступного разу спроба вдасться і оцінка майна буде зроблена, то можна очікувати, що табір буде виставлений на аукціон. Можливо, виведення його з цільового назначення, він може перейти в турбазу, в базу відпочинку, в частний сектор, тому що по закону є така процедура. Представники організації інвалідів стверджують, готові самі брати участь в аукціоні і викупити табір, але тільки ту частину, яка не належить їм по закону. На це мають кошти. І балансова вартість його за роки простою значно знизилася.
Втім, здається, що фонд держмайна має на ці приміщення інші плани. І схоже, що оздоровлення дітей з інвалідністю у ці плани не входить.